Сильний буревій накоїв лиха на Західній Україні. На Буковині шквальний вітер пошкодив лінії електропередач, позривав дахи, повалив десятки дерев і пошкодив автівки. Через негоду виникли серйозні проблеми на дорогах. Вдарила негода і по Закарпаттю. Через буревій практично весь Рахівський і частина Тячівського району без світла. У Рахові знеструмлено місцевий водоканал, тож у місті немає централізованого водопостачання. Рятувальники виїжджали на розчистку доріг майже 30 разів. Одне з дерев впало на залізничні колії. Через це затримався потяг Рахів-Івано-Франківськ. Десятки будинків без дахів, на 12 школах пошкоджено покрівлю. Голова Закарпатської області скликав термінове засідання регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Зачепив, але не так сильно, ураган Прикарпаття, Хмельниччину та Рівненщину. Залишаються знеструмленими 31 населений пункт на території області. З них 18 пунктів знеструмлено повністю і 13 частково. Найбільше в цьому питанні постраждав Рахівський район. В принципі, там і найбільші наслідки цього буревія. Десь дерева падали просто на вулицях. На щастя, трагічних наслідків ці падіння не призвели. Травмованих та загиблих внаслідок цієї негоди, яка була зафіксована вчора на території Закарпатської області, немає.